От те, що вони запитання, потрібні. от запитання з приводу того, що люди відчувають, що вони потрібні. Чи це правда, що вам вдалося навіть врятувати людей? Це болюче питання, але воно дуже актуальне. Врятувати людей від самотності та бажання вкоротити собі віку? Ну, мені важко це коментувати, бо в якому це було, ну, мабуть, таке буває, тому що дійсно я пам'ятаю такі випадки, коли перед тим, як займатися своєю власною справою або працювати у нас, ну, на рівні там дійсно такої окремої одиниці в якості бригадира, я пам'ятаю, коли от, мені побратим казав, що я не можу 2 роки от, зрозуміти, де себе знайти. На тій роботі, де працював до війни, вже працювати не хочу, тому що колектив мене не сприймає, я не сприймаю колектив. Я хочу сказати, що дуже важливо. І ця людина у вас в колективі. Так, і та, да. Я хочу сказати, що зараз ми, от я тільки повернувся, не пройшло як місяць, я повернувся із Сполучених Штатів, де вивчав там досвід, в тому числі відкриття ветеранського бізнесу. Це явище в США, воно існує. Сполучені Штати приділяють цьому дуже серйозну увагу на такому рівні, що для нашої ментальності це навіть важко сприйняти, що за 2 роки до демобілізації, до закінчення контракту, американський військовий вже має право відкривати власний бізнес і займатися їм в час, коли він проходить службу. Тобто він... І є пільги якісь? Для них в різних штатах по-різному, на державному рівні ці пільги не принципові, але є величезна кількість державних грантів, які видаються на відкриття власної справи. Вони можуть бути на рівні навіть підйомні. І підйомні, і що дуже важливо, що вони більш цінують на освітні процеси, саме там, там окрема тема – це освіта вища, яку отримують військові безкоштовні, а окремо це різні от курси, от як наш бізнес-інкубатор, от саме інкубаційний збирання. Що, на чому постійно акцентують увагу наші колеги з Сполучених Штатів? Що найголовніше, щоб програма повинна бути рівна рівному, щоб в усіх процесах приймали участь у ветеранах. Де б ми не були, це бізнес-інкубатор для учасників АТО, це спеціальний підрозділ для працевлаштування ветеранів. Це де б ми не були, цим займаються ветерани. Навіть на державній кризовій службі, куди може зателефонувати ветеран або дружина ветерана у разі погіршення психологічного стану, або взагалі в будь-якій ситуації працює 60% ветеранів. Да. Що важливо, як мені здається, у армії США, що не армії, у суспільстві, там не ділять учасників бойових дій і не учасників бойових дій. Всі військовослужбовці, які звільнені у законний спосіб, є ветеранами. Це дуже важливо. Чи можливо у нас втілювати досвід? Я впевнений, що так. І я бачу, що це не тільки по Миколаєву, а це загалом по Україні. І ми хочемо в цьому році провести всеукраїнський, а можливо і міжнародний форум в Миколаєві у жовтні місяці, куди ми запросимо успішні історії успіху ветеранів. Ви знаєте, ветерана піца – найбільш такий розкручений бренд в Україні. Угу. І багато інших ветеранів, які повернулися і відкрили свою справу. В Україні там мають успішний досвід. Ну, дуже успішний, так. І, зокрема, в Миколаєві. Ну, от ще, наприклад, у нас один з наших побратимів, він відкриває у Херсонській області, але він миколаївський. Він відкривав у Херсонській області ферму морепродуктів. Це не тільки проєкт бізнес-проєкт, але це дуже важливий екологічний проєкт, бо це морепродукти вирощуються безпосередньо у самому морі. В самій відкритій акваторії, в спеціальних сітках. Це дуже дорогий проєкт, він вже досить довго в нього вкладує гроші і зараз починає перший, от, ну, в цьому році в нього буде перший вилов. Але на сьогоднішній день це має такі перспективи, ну, масштабування бізнесу. І ми постійно декларуємо, що учасник АТО, займаючись бізнесом, не переслідує виключно бізнесові інтереси. Тобто, це реабілітація. Так, це соціальна, екологічна, суспільна складова, вона дуже важлива. Ну, наприклад, наше підприємство внесло до нас статутні види діяльності нашої громадської організації, яка в
все у нас пов'язано, близько 200 тисяч гривень от в минулому році. Це кошти ваш прибуток? Так, так, це кошти наші, тобто наші прибутки, які ми вклали в діяльність громадської організації, в самі різні напрямки. Тобто ми вважаємо, що дійсно бізнес, тобто ветеран в суспільстві дуже важливо створити позитивний образ ветерана. І це сьогодні досить непросто, тому що і різні недоброзичливі засоби масової інформації, вони зазвичай розповсюджують одразу інформацію, якщо хтось десь щось там відбувається. Хапаються за чернуху. Так, ну будемо казати, що у тому ж Сполучених Штатах така сама ситуація, вони теж на це звертають увагу. Але що сподобалось в Сполучених Штатах, не питання в тому, скільки у них грошей на ветеранів і скільки у нас, а питання в тому, що вони дуже детально сьогодні, це не одразу у них стало, це от тільки останні 20 років, до цього вони детально досліджують кожне явище.